дитячою святкує. Як завжди, у кінці вересня місто відзначає день народження. Цьогоріч відвідувачів чекала дуже насичена програма, а також приємно дивувала кількість спеціально запрошених гостей. Урочистості розпочалися вже традиційним парадом вишиванок. Діти та дорослі, вчителі та їхні учні, чиновники та пересічні громадяни – абсолютно всі охочі могли доєднатися до святкової колони. Спеціально до Дня міста у Тячеві приурочили довгоочікуване відкриття спорткомплексу. Місце, яке повинно стати осередком розвитку спорту, зводили декілька років. І нарешті всі жителі районного центру дочекалися. Сучасний просторий заклад з великим залом, гарним покриттям, трибуною для вболівальників, роздягальнями та вбиральнями, а також конференц-залом відкрив двері для всіх любителів спорту. Радий, що такий в нас комплекс побудований, тому що діти будуть мати де займатися. До цього вони займалися невідповідних для того належних умов. Тобто вони не розвивали свої майстерності і свій просто розвиток класу в тому чи даному виді спорту. От зараз, маючи такий комплекс, вони я увірений в тому, що вони і тренера, і діти будуть все більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Цей спортивний комплекс став не лише окрасою міста, він ще став символом того, що різні гілки місцевої влади, центральних органів можуть разом працювати на результат. Проте це не єдиний об'єкт, який урочисто відкрили на День міста. Жителі Тячівської об'єднаної громади відтепер мають свій центр надання адміністративних послуг, участь у створенні якого взяли українські та шведські експерти. СНАП надаватиме жителям громади широкий спектр адмінпослуг, включно з оформленням біометричних паспортів. Відкриття такого закладу – це одне із важливих досягнень громади, багато з яких ще попереду, сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ В'ячеслав Негода, який також був присутній на відкритті. Запровадження сучасних технологій, запровадження сучасних якісних послуг громадян, які можуть отримувати на тому рівні, який не гірше столичних чи обласних центрах. Це надзвичайно важливо. І приємно те, що ми сьогодні стартуємо в серії таких ЦНАПів, які будуть відкриватися по Україні. Допомогу в ремонті, облаштуванні приміщення та встановленні паспортного обладнання громаді надала програма «Юліт. Компонент 2. Початкова фаза». Проект, який спільно фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Представники ЄС, які також були присутні на відкритті ЦНАПу, кажуть, що задоволені результатом. Ми вже давно сотрудничаємо з нашими друзями в Україні. І це наше сотрудничество і дуже просто. Ми хочемо, щоб Україна була сильна, свободна, незалежна, яка стане на своїх ногах, вона буде стояти на своїх ногах. Україна, яка створила всі умови для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. Те, що ми зараз робимо, проект, який реалізовує ЮЛІД спільно з Євросоюзом, який є по суті проектом, який має кількох донорів. І те, що ми сьогодні бачимо, є одним із результатів цієї співпраці. І я дуже радий сьогодні бути тут з вами, тут сьогодні у першому ЦНАПі, який ми відкриваємо у нашій програмі у Тячеві на День міста. Тячівський міський голова наголосив, що відкриття таких закладів вимог часу, і в першу чергу при його створенні враховували потреби населення громади. Це одне з основних, що влада має робити для своїх людей. Тут про прибутки мова не може бути. І ми таке питання ніколи не ставили і не будемо ставити. Це є святий обов'язок громади робити те, що по закону вона має робити. Після відкриття центру надання адмінпослуг делегація вирушила до місцевого будинку культури, де офіційно керівники міста та краю відкрили святкування Дня міста. Привітати тячівців з їхнім днем прийшло чимало поважних гостей. Серед них перший заступник міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКГ В'ячеслав Негода, народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, гості з-за кордону та багато інших. Найперше, доброго, міцного здоров'я, Божої благодаті, хай Пресвята Богородиця, нещодавно ми святкували це велике релігійне свято, охороняє ваше місто Тячів. Оптимізму вам, щастя, здоров'я, слава Тячеву і слава Україні!
Святкування Дня міста продовжив конкурс «Юна» та «Мініміст Тячів». Маленькі красуні змагалися за титули та корони і додали заходу краси та милоти. У місті також організували святковий ярмарок, де всі охочі мали можливість придбати хендмейд-вироби, солодощі, сувеніри, а відвідувачі радо вітали тячівців зі своїм їхнім днем. Вітаємо вас з Днем міста, дуже у вас красиво, дуже прогресивно. Ми останній раз були тут 5 років і ефект дуже великий, дуже великий. Вітаємо. Тячівці, з Днем міста вас, з праздником великим. Всього хорошого. З Днем міста. Щастя, здоров'я, успіху. Ми вітаємо Тячів з Днем міста. Ми бажаємо всього найкращого, як тихо в нас і мир. Тепер ми б дуже хотіли, щоб так було і надалі. Ну і, звичайно, всіх присутніх на святі розважали місцеві виконавці, творчі колективи та заслужені артисти естради. А завершував дійство святковий фейерверк.